У Києві на Харківському шосе не поділили дорогу «Хонда» та мікроавтобус «Пежо» внаслідок зіткнення. Водій буса застряг у автівці. Вибратися звідти йому допомогли очевидці. Все нормально. Він порізався трошки склом, він там зараз у машині сидить, все добре. Друг постраждалого водія запевняє, у тому, що сталося, винен кермувальник «Хонди». Розповідає, водій мікроавтобусу їхав у напрямку вулиці Тепловозної. Через потік машин зупинився на перехресті, але не встиг завершити маневр, як отримав сильний удар у праву частину автівки. Ви ж бачите, машина перевернулася на місці. Тобто ця машина стоїть рівно боком, стараючись поїхати в Тепловозну. Їй в бік приїжджає оця «Хонда», яка рухається полосою отого транспорту, автобусною. Натомість у водія «Хонди» зовсім інша версія. Каже, аварія сталася через те, що водій «Пежо» намагався проскочити на заборонене світло. Рухався по правій смузі на зелений колір світофора. Ви попрямі їхали? Так, попрямі. А з цієї сторони і сторони виходить вулиці Привокзальної, рухався уже бус, і я просто не зміг швидко зреагувати, щоб притормозити. Мабуть, він вже їхав на червоний колір, і він хотів швидко переїхати. Внаслідок ДТП водії не постраждали, адже були пристебнуті пасками безпеки. Але для того, аби з'ясувати, хто з них винен в аварії, викликали поліцейських. Ті ж настільки поспішали до них, що по дорозі самі потрапили в ДТП на тому ж Харківському шосе. За словами водія ДЕО, його протаранила поліцейська машина. Каже, рухався по прямій у напрямку Дарницької площі, зупинився на перехресті з вулицею Здовбунівською, бо загорівся жовтий сигнал світлофору. І отримав удар. Тут і мене в колесо стойка повела, і двері не закриваються. Вибачилися переді мною, сказали, що будуть ремонтувати. Водій каже, що вірить патрульним та не має до них претензій. До того ж, вони пояснили, що поспішали на оформлення ДТП. До слова, після зіткнення з поліцейською машиною водій ДЕО травмував голову, але від госпіталізації відмовився.